що там можна посадити. Там знають, що робити. А в принципі, да, вона така маленька, жалко буде. Ні, Оксана точно хай всередину. Сюди можна руки держати. Так, кидайте сюди, я сюди артогашки накидаю. Може один ще це люк і один ззаді мене з крильця сісти. Я збройнився. Та мене тут слухати, тому що я буду збоку лягати. Ти що, куди мені? Я прийду тоді назад, чи що? Ні, тут видно. Та я ж не верну. Що, ви падаєте? Ми вели наступальні дії. Командир роти, який виконував обов'язки на той момент, він потрапив в полон. А я первый раз приехал после учебки на сюда. И меня сразу на вторые сутки сюда послали, на ноль туда же, где они сидят. Там, да, я ночью подохренел, обстреляли, всего можно было, блин. Я перекладач китайської мови. Я до війни взагалі там не копав, це взагалі. Поначалу трошки страшно, а потім, як говориться, вже увлікаєшся. Ця історія з нами на десятиліття, мабуть, так я думаю, що воно за рік, за два не закінчиться. Квіти сюди не пройдуть. Нет, конечно. Ми маємо зараз в той кудись бік йти. Я не знаю, тут уже дальше некуда идти, типа. Я просто заскочил, чтобы там не толпиться. Так, да, то тільки там тут сильно не осталося. Гради випустив. Сідой, по 5 і по 6, хай попрацює звідси. 23 попрацює звідси, киньте по штуці туди і туди. Ідіть. Там позиція вантажатки, там рукою подати. Через поле. Да, там метрів 200, ну 300 метрів, грубо говоря. І там вже їхні позиції. От заїхали ми тільки сюди, стояв Вагнер. Відповідно, якщо стоїть Вагнер, не працює арта, так як працює, коли стоять регулярні війська. Зараз Вагнер помінявся, зайшла регулярні війська, артилерії стало більше. Потім у нас успішний прийшов наступ, в них артилерії ще більше стало, вони починають нас більше давити, щоб ми не перейшли звідси в наступ. Постріл! І так само облаштовують свої позиції, готуються до активної оборони, максимально зашиваються чим тільки можна, в них там сапери працюють майже кожен день по перехватам. Навіть не почуємо, як вона прилетіла. Чи вона ще летить? Вже повинна бути прилетіти. Вогневе ураження вони нам намагаються наносити, але одразу швидко закриваємо. Я ж кажу, кожен боєць вже тут натренований, він знає, як закрити вогонь, який ведеться від противника. Ну, те, що може зробити піхота. Піхота давить піхоту, арта артилерію, міномети. Все так і працюємо. Працювали. Так, там зробили. Будемо пити каву. У нас пауза. Ви сьогодні на каві? Головний. І на пусту також. Рецепт армійський, називається на глаз. Я знаю, що військові міцно роблять. Сладко, самое главное сладко. Капучино п'ють. Латте, макіато. Я не знаю, я собі беру пачку капучино і собі кожну ранку вмісто кави. Надо кофемашину поставити. Ну, тут можна собі, от, навіть ті самі сніданки, там горошки запарити з молоком, не проблема. Кіберпанк уже наступив. Антидронова пушка. Це вже друга. Розкажете? А ви передаєте?
Я дронщик, а не антидронщик. Це мій антипод. Я про неї нічого майже не розкажу. Я би чесно посперечався на цьому призначенні. Ну, не сажаю тут кожен день по 10 коптерів, але раз в декілька днів коптер садиться або його як мінімум можна відлякати. Щоб противник не змалював наші позиції, де вона що знаходиться, скільки особового складу перебуває. Коптер починає летіти до нас, він дронною пушкою починає його садити, відповідно людина, що взлітала, починає переживати за дрона, бо його зараз втратить, і повертається назад. І тут цю ділянку вони вже стараються не літати, бо знають, що їх тут посадять. І одною антидроновою пушкою ми закриваємо всі наші позиції спокійно. Двохстволка та ж сама є. Ну, це вроді старий дідовський метод, але теж допомагає. Дробі. Так, просто дроб'ю стріляємо. Коптери ж не завжди високо літають, в них діапазон, от мавіки там до 500 метрів. Ну, йому, щоб нормально літати, це 110-120 метрів має бути висота, і в нього тоді чудовий сигнал йде, якщо не працює реп. На 120 метрах можна дроб'ю спокійно збити, або стрільбою з автоматів, кулеметів, ну це вже повинно робити як мінімум відділення. Включаєш. Батарея повна. Ага. Включаєш прицел. Тут два прицели. Ну, ефективніше цим. Що? Направляєш, ну там електрони, там видно. Цим тяжко ловити. А там кружачок ціль зелена. І ним ловиш Що ловиш? дрона. Ну, нажимаєш на крючок, зажимаючи. Электромагнитный Да. сигнал блокирует его связь. Дію. Зажимаєш і потихеньку садиш на землю. Тобто виснажуєш його і садиш. Швидку руку почали робити. Трохи екскурсія. Ми от поки йшли сюди, я питала тебе, чи думав ти, що будеш отак в окопах постійно сидіти? Ну, в окопах постійно сидіти я не думав, звісно ж. Ну, склалася так доля, що 2 роки в ліцеї провів, 3,5 роки в академії до повномасштабного вторгнення. У нас потім пришвидшений випуск на декілька місяців. Випустились, попав в бригаду 28-му по розподілу. І вже в самій бригаді ми пробули в Херсоні. Після Херсону переїхали сюди, в Донецьку область. Ну і ще були певні види оборонних і наступальних дій, які ми вели в різних місцях. Ну, в основному, все що було, ти все забуваєш, тому що починається от, як новий аркуш в твоєму житті. Ти розгортаєш, і тебе починається от Донецьк. Ну, після цього, як ми добре вкопалися, от бачите, траншеї, всі позиції, бліндажі, 300-х майже немає. І 200-х, ну, за час стояння тут у нас був тільки один. Ну, йому так прилетіло, щоб ми йому не змогли надати допомогу, і навіть медики не змогли, його потрібно було одразу в реанімацію. Та нам ушла уже. Стой, тільки що. От ти курва. 4-5 людей ведуть вогонь, по пару рожків випустили, коптер збитий, якщо він летить не високо і не намагається десь піти. Тим більше, якщо він завис. Це ж так само, як функція антидронової рушниці. Вона ж не завжди садить, вона ще може захоплювати. І тоді наші збивають стрілкотні. В цьому випадку так само, тільки без пушки. Дробовик подарили, дробовиком збиваємо. Теж непогана штука.
Тобто, якщо зараз його захопити і спустити вниз, просто його можна збити з... Його навіть не потрібно спускати вниз, ми його можемо просто захопити. От, промінь пішов, захоплює, і коптер просто не рухається. Тільки там від вітру чуть-чуть. І в той час, доки він не рухається, він залишається в новому місці, ти ведеш по ньому вогонь і збиваєш. Вон она, блин. Вон, вон, смотри. Вон, видишь где? Сука. Видишь? Покажи угол, не вижу. Вот, смотри. Вот ветка торчит, и напротив ветки маленькая вот этой. Вон. Видишь, где висит, сука? Вон. Все, вижу, да. Не, Видел? Она смотрит в сторону каньона. Куда, блядь, а? Хуй, куда надо. Нехуй вообще тут смотреть. Що їм потрібно? Фото, відео наших позицій, де що знаходиться, координати і знати, куди вести вогонь. Ну і показує практика, їм це не допомагає. Сука. Курва. Блядь, я вот это так не люблю, когда вот тут висит. Сука, засела, блядь. Як взагалі ваші дні проходять тут? Ну так от туди-сюди бігатня, стрілкатня. Тобто оце, що ви з нами з окопа в окоп, то ви і самі з окопа в окоп? Да. Я перекладач китайської мови. Я до війни взагалі там не копав, це взагалі. Це для мене там віддільний космос був. І по чуть-чуть треба було приходити до цього, тому що таке. Ця історія з нами на десятиліття, напевно, так я думаю, що воно за рік, за два не закінчиться. І хоча б хоч щось там десь попередникам передати, щось розумне. Шаблону немає якогось, що там прийшов. Це не робота, це більше покликання таке. Іной раз там треба комусь щось допомогти, да, от хтось не справляється, просто елементарно. А військова така, якби доктрина, да, ти, як би ти не навчався, ти сам до цього не додумаєшся. Нам дуже везе, тому що ми воюємо з долбойобами. Скільки треба мінімум точок, щоб появилася у вас плоскость? Опа-на. Да, 3. За счет цієї дуги воно вищитується. А якщо ти не вмієш читати, то, звісно, з'являються проблеми. Армія дає тобі те, що не дасть тобі цивільне життя. От, на власному прикладі. Я приїжджав, наприклад, з ліцею додому, я дивився, що роблять мої однолітки, що роблю я. Це зовсім інша думка в них, мислення. І тут ти стаєш набагато доросліший, не по рукам. Тут ніхто не буде дивитися, скільки тобі років, це все залежить від твоїх знань і від того, хочеш ти це робити чи ні. Понятно, ти заробляєш свій авторитет в кожному колективі, бо без цього ніяк. Наскільки тобі років? Мені зараз 21. 21 рік трошки важко, але людина звикає абсолютно до всього. Та там вже виходить, ти не смійся. Добровольці там ще коли. Самі розумієте, люди, які довго воюють, їм це все відкладається в голові. Це кожній людині по-любому, вона тут багато чого побачила, чого ти не побачиш в цивільному житті. І це все відкладається в тебе в голові. Доки ти знаходишся в такій обстановці військовій, без проблем, тому що ти ходиш і всі такі, як ти. Тобто кожен з цим синдромом. На цивільне життя попадають, да, їм важко адаптуватися, їм важко привикнути. І в нас держава просто немає можливості, щоб надавати кожному допомогу. Типа щось приграничне, як пограничники були. Все, газ. Не газ, це сапог пішов. А оце наш, тому що посвістили. Ну да, СПГ. СПГ. О, попали. А додому хочеться? А кого додому не тягне? Є такі. Не знаю, я ж не здебав, хлопці, а хто додому не хоче, га? Скажіть. Мені кажеться, всі хочуть, дасть Бог закінчиться ця війна, будемо всі дома. Той, що, напевно, додому не хоче, в нього на шевроні пиздун написано. Це вірочно. Або щось подібне і вдома, якась така сама війна. І там вже немає різниці куди. Всі скучають за рідними. Так, додому тут близькими. всі хочуть. Дуже я додому хочу. Але коли ж додому пісти на місяць, на два, щоб вже вдома домашнім треба їсти.
А це, допустимо, що ти зараз поїдеш додому на тих 10 днів лише себе розніриш. Вони Що дуже от- швидко пролітають. Що да, дуже швидко пролітає, що по правді говоря, от навіть можна сказати, благодаря цьому я додому не дуже так то й хочу. Первое, от 1 до 4. Що там знаходиться? О, кацапы. Кацапы, село. Там, где они сидят. Иди сюда, Санек. Давно ви з ним працюєте? Да ну как давно? Ну, коли він приїхав? к вам? МК? Ну вот и да, МК. Нас еще... Месяца 3. Какие-то недостатки у него. Пока не нашли. Пока вроде работает все отлично. Да. Главное не перегревать. Да. Много стрелять нельзя. Сколько раз надо выстрелить, чтобы он Чтобы нагрелся. Ну, я даже- Минимум улитку, не переставая. Тогда он начинает греться. А это плохо, может подклинить. Улитка это коробка, я так понимаю. Да, вот это. 30 снарядов. Накрывай его, пошли. Бо сейчас есть ответочка может прийти. Что, зарядить потом? Потом зарядка. Так скажешь. Такое. Сейчас выстрелим. А как они могут выследить? куда Как? они стреляют? По выходу. По звуку. По звуку, да, откуда выход пошел. И потом может сюда прийти приход. Да. По мощности, как 80-я мина. Да. Это малышка? Да, Да. 40-й ВОК. Броню пробивает. Поэтому очень Ну, хорошая просто вещь. фугас или это осколок? Тут и осколочные есть, и бронебойные есть, и фугас есть. Разные снаряды. То есть Ну, опять же, какие нам дают, такие и используем. Выстрелить можно 3 БК, ну, 3 коробки за 2 часа. Чем вы тут занимаетесь? Копаем. Копаем блиндажи. Сейчас вот на днях начнут новый Укрепляемся. блиндаж рыть. Самое главное это копать. Без копания тут тяжело, очень тяжело. Умеешь копать — выживешь. Не умеешь копать — не выживешь. Потому что здесь без окопов просто никак. Тут окопы нужны тысячами, чтобы их было. Чтобы люди могли спокойно перемещаться, прикрывать друг друга и так далее. А вот так вот просто ходить по дорожкам, шальная пуля прилетит, мало не покажется. Ну да. Поэтому для чего мы вот это вот окопы все и роем? Туда, оттуда, туда, оттуда, вот туда, сюда, потом к полю хотим выкопать. Чтоб... Кротовая жизнь какая-то получается. Да, есть такое. Без этого никак. К сожалению. Как командир сказал, что солдат в армии должен делать? Чем-то заниматься. Чем-то заниматься? Копать. По-моему, как по мне, тут лучше копать, чем даже стрелять. Потому что отсюда ты стреляешь только с МК, с калаша не стреляешь. А копать надо всегда. Що це в тебе квіточка? Зірвала квіточку собі? Ні, мені подарували. Хто? Бачиш, наші військові навіть в окопах знаходять романтику.